Розкаж. Кафен не можна. Угу. Капрянця можна їсти. Угу. Воду треба пити. Угу. І що? А ще що можна їсти? Гарбузову кашу. Молочко пити. Кисало. Молочко. Кашу малашку. Угу. Ножниці не можна їсти. Ножниці не можна їсти? Ні. Угу. І ножики не можна їсти. Ножик не можна. А пить що можна? Оце треба пити. Водичку, так? Да? Моршинську. Угу. Реклама. А ще що, Маринчик? Хотіла мотелька з'їз. І що? І він там узяла фільм плакав. Плакав? То вона його випустила, не? Так. Угу.